Олександр Глущенко, голова Миколаївської громадської організації «Національні дружини», до акції долучився, тому що не згоден із формулою Штайнмаєра. Там не може бути здорової і здорової оцінки зі сторони ОБСЄ, тому що вони за 5 років ніяк не бачили там російських військових. І основа формули закладена в тому, що всі вибори, все інше будуть признані чинними, якщо оцінку дасть ОБСЄ своє. А як оцінку ОБСЄ може дати нейтральну і таку, яка вона є з дійсності, якщо вона за 5 років не побачила російських військових там? Дмитру Салімону 24 роки, представник політичної партії «Національний корпус». Хлопець також проти використання формули Штайнмаєра. По-перше, це те, що не вказано взагалі дуже важливі нюанси. Що буде з тими, хто воював проти українців, які захищали свою територіальну цілісність, свої домівки, свої родини. Тобто тут ми повинні самі шукати відповіді на ці питання. Але суспільство не повинно це робити. В нас є президент, він гарант Конституції, в нас є чинна легітимна влада, яка повинна давати чіткі відповіді, щоб такого не відбувалося. І ми вимагаємо дійсно, щоб з нами говорили на одному рівні, а не десь щось від нас приховували, і прийде час, ви тоді дізнаєтеся. Вимоги пікетувальників наступні. Перш за все, ми маємо в будь-якому форматі денонсувати ці угоди, які були в Мінську 3 буквально вчора. Тобто ми маємо зрозуміти, яка участь міністра міжнародних справ, іностранних справ України Клімкіна в цьому процесі, тому що нещодавно в СМІ з'явилася інформація, що він вів перемовини в такому форматі і з приводу саме таких речей, які зливають українські інтереси вже протягом місяця. Це безпосередньо Служба безпеки України має чи підтвердити, чи спростувати такі речі. І якщо це підтверджується, такий міністр має йти у відставку. Немає значення, скільки він пропрацював, він не стоїть на засадах інтересів України. І останнє, ми пропонуємо, звичайно, ми не просто хочемо казати, що ми проти всього, ми пропонуємо звернутися саме до будапештського формату, де Україна має більш сильні позиції і легальні позиції, щоб витребувати від міжнародної спільноти захисту своїх інтересів. О 16:20 акція розпочалась. Подібні заходи по регулюванню миру на Донбасі він не має складатися з одного аркушу А4, як ми бачимо на Мінську 3. Ми бачимо, що там немає інтересів України. Те, що нам заявляли, що буде роззброєння сепаратистів, що буде український кордон в ОРДЛО, ми не бачимо цього в цьому документі. І ми зараз бачимо, що ці кроки хочуть імплементувати вже законодавчо. Ми маємо, як свідома спільнота, показати, що ми не допустимо цього, що немає в поразці чи ганьбі інтересів України. Це просто зрада. Зрада людей, які поклали своє життя за незалежність України. О 16:30 лист з вимогами занесли до будівлі та передали працівникам Служби безпеки України. Ніяких нюансів, проблем не було, просто співробітники СБУ не бажали виходити до публіки і спілкуватися, однак вони щиро пообіцяли, що вони передадуть всі наші вимоги та переживання і будуть намагатися всіляко регулювати цей конфлікт. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.